Хмельницьке управління адміністративних послуг на час карантину працює з 9 до 17.15 з перервою на обід. Про це знають не всі відвідувачі. Розписання, який там режим роботи? Почитайте, будь ласка, от ви можете збоку, який режим роботи? З 9 до 18. Відвідувачів направляє до спеціалістів управління адміністратор Ірина. Вона ж приймає пошту та відповідає на дзвінки. Дзвінки дуже часті в нас, буквально на хвилин 15 може бути до 10 дзвіночків, до 100 людей може бути, що ми спілкуємося. Дуже багато почти. Адміністратор також пояснює відвідувачам, які саме послуги можна отримати під час карантину. Їх приблизно 10, каже начальник управління Олексій Хохлов. Визначено постановою Кабінету міністрів в березні місяці, які є невідкладними послугами, які мають бути саме надані в той ж самий день, коли людина звертається. Першою невідкладною послугою є оформлення видача паспортів громадянина України. Коли людина або втратила паспорт, або настільки вже пошкодила, що їм неможливо користуватися і ідентифікувати. І якщо людині потрібно отримати публічну або адміністративну або фінансову послугу і виповнилося 25-45 років, або одружилася і змінила прізвище. До карантину це була найпоширеніша послуга управління, каже працівниця Олена Федорчук. До 70 чоловік на день. Закордонні паспорти до завершення карантину оформлюють в виняткових ситуаціях, які можна назвати невідкладними. Або помер родич за кордоном, або треба на лікування, або ви супроводжуєте, або хвора людина. Олексій Хохлов розповідає, постанова Кабміну про невідкладні послуги на час карантину не забороняє розширити їхній перелік. Видача довідок різного характеру, про склад сім'ї. Цей перелік документів необхідний при купівлі чи продажу нерухомості. Довідки про стаж трудовий, тобто для людей, для оформлення пенсії. Для бізнесу в нас є містобудівні умови, обмеження можна замовити, будівельний паспорт. Зі слів начальника управління, саме в час карантину почали активно користуватися онлайн-додатком для хмельничан MyCity. Олексій Хохлов каже, програма розроблена для зручності містян, які можуть через особистий кабінет зі свого гаджету замовити 16 видів послуг, які надають структурні підрозділи Хмельницької міської ради. Саме оця пандемія також і довела, що необхідність удосконалювати наші процеси, аби менше відвідувань людина могла отримати ту чи іншу послугу, аби мінімізувати саме процес відвідування. Це економить часові і грошові витрати як бізнесу, так і простих громадян. Це досить гарний цивілізований шлях до держави в смартфоні. Та додаємо, про повний перехід на електронний варіант документообігу наразі не йдеться, що намагаються пояснити відвідувачу Віктору. Літній чоловік хоче прописати в квартирі сина. Одна із власниць житла мешкає за кордоном, розповідає чоловік, та вислала потрібний документ в електронному вигляді і поштою. Лист, каже пенсіонер, зник. Шукаємо послуг, номер ЄУ, можу бумагу показати, бумажку. Де дзвонимо? Швецію пересік, Україну всьок. Ти ходиш, тратиш своє время, все це проче, а ми говоримо там Україна в смартфоні. Такий випадок одиночний, каже Олена Ігнатенко, та додає, документи, які містять персональні дані, приймаються лише в паперовому вигляді. А щодо онлайн-додатку, каже вона, 30% усіх послуг спеціалісти управління зараз надають саме так. З її слів, альтернативні способи звернення громадян ніхто не відміняв. Хмельничанка Інна каже, вміє користуватися комп'ютером та за довідками приходить особисто. Не користуємося. Чому? Тому що так само не докажеш. Ні в заплату, де треба, де оплатиш, як не підложиш бумажки. Після завершення карантину управління надаватиме всі довідки й послуги. Начальник Олексій Хохлов каже, щоб уникнути ймовірного скупчення відвідувачів, запровадили електронну чергу. Через електронний ресурс кабінет мешканця і також через рецепцію. Про дату і час прийому відвідувач отримує повідомлення на свій телефон. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.